Люди в стойлі не витримав бетон. Одне із найкривавіших протистоянь на Донбасі. Бої за Донецький аеропорт, які тривали 242 доби. Більше сотні загиблих та півтисячі поранених захисників України. Кіборги так охрестили наших воїнів тоді. Такими згадуємо і нині. Ось вже сьомий рік поспіль. Аби вшанувати загиблих, у семи містах України відбулись концерти реквіями. У Запорізькому міжнародному аеропорту оркестр 55-ї окремої артилерійської бригади виконав дві композиції – «Шана» і «Мелодія». Це буде наша, скажімо, дань пам'яті всім тим, хто поклав і своє життя, хто приймав участь у захисті, тому що зараз твориться новітня історія. Це наша боротьба за незалежність України, шана всім тим, хто захищав і продовжує захищати нашу державу. Українські кіборги обороняли стратегічний об'єкт у нелюдських умовах до останнього. Проросійські бойовики підірвали опори нового терміналу, після чого оборона аеропорту втратила сенс. Українські захисники змушені були відступити 22 січня 2015 року. Сьогодні у мирному Запорізькому аеропорту за пам'ятним концертом спостерігали десятки людей. Це обов'язково потрібно робити, по-перше, для того, щоб в Україні розуміли, що ми нація, яка гуртується в час біди. По-друге, це коли в цьому приймаєш участь, воно так прошиває тебе і воно доходить до самого серця. А найголовніше, щоб наші вороги розуміли, що ми їм цього не пробачимо.